Доброго дня, шановні друзі. Я на Хмельниччині, я у Кам'янсько-Подільському, і до мене прийшли люди, які розповідають жахливі речі, що твориться в нашій пенітенціарній системі. Система СІЗО, система виконання покарань. Там вбивають людей люди в погонах, можна так сказати, перевертні. І слідство нікуди не йде, роки йдуть, а вони до сих пір знаходяться на своїх посадах. От я хотів би, щоб з перших вуст, як з вами послухали про ситуацію. Будь ласка, представтеся. Мене звати Магіла Тьяна, мого чоловіка Данилюка Андрія Сергійовича. У 2015 році, 21 жовтня, в місті Хмельницькому СІЗО номер 29, він там утримувався. Приїхали працівники 58-ї замкової колонії, це Ізяслав, теж Хмельницька область, і вбили мого чоловіка Данилюка Андрія. По даний час вже 3 роки майже пройшло, як мого чоловіка нема в живих. Йому нанесено було не менше 19 ударів в голову гумовими кійками. Крім того, в нього є садина на лобовій ділянці, підтверджена експертизою, що били ногами його, тобто протектор від взуття, від подошви. Тобто били ногами в голову, він був закований в кайданки. Крім того, дуже побите понівечене тіло, тобто людину просто забили на смерть. І працівники, які туди приїхали з колонії, які його вбили, на даний час вони працюють на своїх посадах. На них підозрюваними є на даний час Мокринський Василь та Франківський Роман. Це працівники замкової колонії номер 58. А що вони зробили, на вашу думку? І чому вони приїхали з однієї колонії в іншу СІЗО і щось там робили? Вони приїхали по наказу Масюти Андрія Івановича, який на той час був, коли ще був в 15-му році, це була державна пенітенціарна служба. В 16-му році це вже пішов організований орган Міністерства юстиції, почали відповідати за пробації ці створилися. Коли була пенітенціарна служба ще в 15-му році, був такий начальник управління в Хмельницькій області Масюта Андрій Іванович. І його заступник Бойчук Володимир, який на даний час пішов на підвищення, він зараз в Центрально-Західному міжрегіональному управлінні таки є заступником Вінницької області. Тобто їм вже підпорядковуються 3 області. Тобто людина, яка надавала наказ, вона зараз пішла на підвищення. Так, вони надавали наказ, вони відправляли на те, щоб для посилення етапування, якоби по їхнім словам, що в той день мало бути етапування. Всього-навсього 3 особи етапувалися, ну так як в них не вони таке практикують. Ну це не є законом. То, що вони там практикують, що людей відправляють. Ви мого чоловіка мали відправити по етапуванню, таке, навіть якщо їхня версія, що вони мали етапувати. То чому це не займалися Нацгвардія України? На це є компетентні люди. Які ще раз хотів показати, да, тому що це страшні кадри. Які мають займатися. І таке відбувається зараз. 58-ма замкова колонія. Безкарно, фактично, люди. А скажіть, будь ласка, ви зверталися до генерального прокурора, до міністра юстиції, до когось? Завжди і візде я звертаюся, я пишу звернення. На протяжении 3 років я неоднократно була в Києві і була в Чернишова заступника на прийомі особистому, і з ним спілкувалася. І ми домовилися, ну як домовилися, не домовилися, це їхні закони, дії мали би бути, хоча б їх відсторонити на момент слідства. І на момент суду, коли їх судять по 121 частині 2 і 365 частині 2, інкримінують два тяжких злочини. Як такі люди можуть працювати надалі з людьми? А 121 – це тяжкі понесення з наслідком, да? Так, з групою осіб, да, що повлекли за собою смерть. Хоча це 115-та. Я теж вважаю, що неправильна кваліфікація. Неправильна кваліфікація. Ну, я вам скажу, спочатку взагалі була 118-та. Вони максимум отримали, це би условно до 2 років. Це якби ще отримали, це в лучшому случаї. Тільки за якихось моїх діти, що я не мовчала, перекваліфікували на 121-му, але це 115-та стаття. Тому що його, коли людину б'ють в голову, то ми розуміємо, що це літальний ісход. Тим більше, коли в нас було повноваження справ людини від Лутковської, тоді експерти їхні мені сказали, що було 3 заключених удара в череп. Від яких він помер, ми не знаємо, чи від першого, чи від другого, чи від третього. Ну йти він вже нікуди не міг. Так, шановні колеги, я просто в шоці від того, що я почув. Однозначно я зараз підніму питання на рівні Мін'юсту, на рівні ГПУ цього питання. Чому такі люди до сих пір знаходяться на посадах, чому вони не затримані, чому не обраний запобіжний захід. Але от ще хочуть додатково коментар один дати, у нас громадські активісти. Представтесь, будь ласка. Вікторія Святославна, ми підтримуємо вже 3-й рік, я ми підтримуємо, бо дружина залишилася сама з дитиною на даний час. І я просто в захваті і захоплююсь даною жінкою тільки з тих підстав, що вона стоїть проти системи не тільки в погонах, але ще й, скажімо, з тих тисків, там і могилу спалили чоловікові, навіть вінки, і з різних сторін. Але так як я трішки брала участь і на судах беру участь активно,
постійно в групі підтримки Яни, то я хочу звернути увагу, що номер справи там є у вас в матеріалах. Якщо подивитися, як відбувалося слідство, то навіть сама форма, яка була на той час на цих конвоїрів, одного з заступників із Яслівської колонії. Це навіть не працівники, це не конвоїри, це просто звичайні працівники із Яслівської колонії. Тобто ми розуміємо, що в кожному своєму підпорядкуванні є свої обов'язки. На яких підставах? В масках, в касках, вриваються зовсім в іншу, установу, виводять, наносять, бо це ми йдемо по свідках, як це відбувалося. І стоїть питання, ви навіть не конвоїри, яким методом ви там знаходились? І ці всі докази, навіть там саме обшуки проводилися. Я хочу зазначити найголовніше, що його вбили з 17, ближче до 18 години, а викликали тільки швидку і поліцію в 20 годині. 20-20, так. Що робили дві з лишнім години в закритій установі? Палили свою одежу. Одяг спалювали. Навіть на одязі при експертизі не було жодної краплі крові. Жодної. І навіть на бітах, і навіть не був використаний газовий балончик. Чи приховували знаряддя злочину? Так, і це все є докази. А зараз на даний час, як міністр юстиції Чернишов, він не реагує на ті скарги, які йдуть. Дивіться, в нас зараз хвиля пішла в Чернівецькій колонії, так? Потім в інших установах. Нас піднімається, що катують людей. І довести фактично, вони говорять, свідки не скаржаться, свідків нема. Скажіть, будь ласка, я можу бути свідком, чи хтось інша людина в закритій установі. І вони зараз, всі ці працівники, які йдуть свідками, повиїжджали за кордон, зайняли вищі посади і немає ні до кого звернутися. І вона сама бореться з цією, ну я не знаю, з якою системою вже, і в якій державі ми живемо. Тому, якщо ви можете чимось своєю стороною... Що додати? Ну, звісно, буду допомагати. Я вам сказав, дві організації, як мінімум, куди установити. Це Мін'юст і цей. Цього Чернишова я побачу особисто, він ходить на нас на комітет. Я забираю всі матеріали і зараз доїду до Києва, буду потім розбиратися. Ганьба владі нашій.